Сёння на свабодзе ў жывым эфіры на канале Свабода Прэміум Ганна Канапацкая, патэнцыйная кандыдатка на прэзідэнтку, якая адкажа на пытанне пра лічбы ад цэнтра выбаркамаў, пра шанцы на рэгістрацыю, пра эфектыўнасць розных паліттэхналогій, імавернасць аб'яднання патэнцыйных кандыдатаў і рэпрэсій супраць удзельнікаў кампаніі. Вітаю, Ганна. Привитание. Які настрой сёння? Как всегда, боевой. У нястомной боротьбе под звездою КПБ. Там на радио «Свободе» репортажи все у сгоде. Плотно там звезда засела и до кассы прикипела. Кто звездой не погодился, с кассой с гэтай разлучился. Звезда советская горит на радио на Ліберті. І знов Лухтауетер летить. Мо проглинеш яє і ти, і ти, і ти, і ти, і ти. Завжди чекісти і чекістки робили кадровые чистки. И тут Лука-Лушук. Ну, чим не казка, Якичук. А год 2008, але советские мосты у головах побудованы и со звездою захованы. Звезда советская горит на радио на Ліберті. І знов Лухтауетер летить. Мо проглинеш яє і ти, і ти, і ти, і ти, і ти. Якая сумная нагода, говорить радіо «Свобода». У нас у офісі у Празі створили ми команду штазі. У гэтым свеце ўсё адноснасць нам надакучыла галоснасць. Программа новая готова. Спыняем мы свободу слова. Звезда советская горит на радио на Ліберті. І знов Лухтауетер летить. Мо проглинеш яє і ти, і ти, і ти, і ти, і ти, і ти. Па-па-па-па-дам, па-да-да-да. Звезда советская горит на радио на Ліберті. І знов Лухтауетер летить. Мо проглинеш яє і ти. І ти, і ти, і ти, і ти. Вот это были и частные предприятия, которые разрешили мне собирать подписи. Він працював на радіо «Вільна Європа», на радіо «Свобода». Це філія ЦРУ, треба розуміти. Де-факто. Це установа прикриття. Так, факт такий, але я повинен більш жорстко сказати, що виявилось в 90-х роках, що 90% працівників тих радіо Європа і Вільна Європа, Свобода і Вільна Європа були завербовані КГБ.